Доброго дня. Добрий день. Що, їдемо? На водіння прийшли? Так. Так, їдемо. Як вас звати? Юра Диня. Присідайте. Ветеран Юрій Диня прийшов до автошколи навчатися кермувати вантажним авто з причепом. Сьогодні у нього перший виїзд в місто. Це проїзд автомобіль. Юрій Диня розповідає, стажу водіння у нього понад 20 років. Їздив на легкових та вантажних авто без причепа. Враження, звичайно, зовсім інакші, бо техніка велика. Вже трошки підзабулося, як то колись їздив. Тут треба вже вважати, бо тут є прицеп, тобто вже габарити трошки більші, радіус поворота більший. На фронті, каже Юрій, водив бус. На війні там нема часу, коли думати, там робиться все дуже швидко. Тобто сіли, загрузилися, поїхали, і манера керування і їзди трошки підвищена була, тому що по тих польових дорогах, які там є, там нема такого рівного асфальту, як тут. Тут, відповідно, дороги в нас чудові, а там все приходилося проїжджати між тими, як то кажуть, між воронками. І, по-друге, що під час обстрілу також вже треба було враховувати траєкторію, по якій могло перелетіти щось по хлопцям чи по нас, по машині тій самій. З Юрієм їздив інструктор Володимир Головатий. Їде нормально, відчуває машину, відчувається, що має. Їздив десь до того, служив, воював, не ободе водій, нормальний. Сьогодні за день від ранку в мене було 5 військових учнів. Я думаю, що вони це заслужили, хоч якась віддяка їм. Вони нас захищають, а ми повинні їх вчити. Правильно? Юрій розповідає, проходив строкову службу в армії, тому з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну вступив до ЛА 105-ї бригади тероборони Збройних сил України. З квітня 2022 року воював на Харківщині та Донеччині. Після 5 місяців на фронті звільнився зі служби за сімейними обставинами. Зараз, каже, вирішив навчитися їздити на вантажівці з причепом, аби заробляти цим на життя. У мене така мрія була вже давніше, я собі так мріяв, вже хотів собі наперед так. Знавав по школах, скільки то коштує. У Фейсбуці було оголошення, і жінка мені ще підказала, каже, дивися, є такі курси, каже, вже для учасників бойових дій і для військовослужбовців. Каже, візьми, скористайся такою нагодою. Директор автошколи Мирослав Сновида розповідає, безкоштовне навчання водіння для військових і ветеранів організували під час програми «Обороноздатність» Тернопільської міської ради. Для того, щоб записатися на курси, вони мають бути жителями Тернопільської громади. Військовослужбовець, який на даний момент служить ще, повинен надати лист від командування частини, що є потреба в такому навчанні і якої категорії. А демобілізовані подають тільки військовий квиток, посвідчення учасника бойових дій, якщо є воно в наявності, якщо ні, то тільки військовий квиток. На сьогоднішній день 55 чоловік вже навчається, завершили навчання приблизно 6-8 чоловік. Це кошти виділили з бюджету міста. І практично на сьогоднішній день вже освоєно 815 тисяч. В подальшому, тобто до кінця року, думаю, що може і потрібно буде ще більше виділяти. Як розповів директор автошколи, навчання пропонують за 9 категоріями – від мопедів до вантажівок з причепом. Максим Скасків, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.